Вітаю вас на календарі 6 березня. В ефірі інформаційна програма «Час». Сьогодні мої колеги розкажуть про таке. Катування дитини, зізнання хлопчика, децентралізаційні питання, форум об'єднаних громад, Закарпаття в боротьбі, презентація книги Антіна Кущенського, реабілітаційний центр для хижих птахів, допомогти пернатим. Комітет постійних представників країн-членів Європейського Союзу ухвалив новий Азовський пакет санкцій щодо Росії. Про це повідомив президент України Петро Порошенко у Фейсбуці. Вітаю рішення Комітету постійних представників ЄС запустити новий Азовський пакет санкцій щодо Росії за відкритий та нахабний акт збройної агресії проти українських моряків та кораблів у Чорному морі та Керченській протоці, заявив глава держави. Вдячний за підтримку моєї ініціативи та незмінну солідарність та єдність із українським народом у відсічі російському агресору. Ми забезпечуємо потужний міжнародний тиск на Кремль для звільнення наших військовополонених, відновлення свободи судноплавства в Азовському морі, забезпечення міжнародного статусу Керченської протоки та припинення економічної блокади Росією українського Приазов'я. Ближчим часом планує відвідати Брюссель для подальшої координації дій спільно з ЄС та НАТО, наголосив Порошенко. Посли ЄС погодилися запровадити санкції проти 8 осіб із Росії, відповідальних за затримання і взяття під варту 24 українських моряків. Це рішення офіційно буде оформлено наступного тижня. Також наступного тижня будуть продовжені на 6 місяців санкції проти 163 осіб та 44 компаній за порушення суверенітету України. Антикорупціонери починають закривати справи щодо незаконного збагачення топ-чиновників. Справу проти мера Одеси Труханова закрито у зв'язку зі скасуванням кримінальної відповідальності за незаконне збагачення. Зазначається, що закрито провадження за фактом незаконного збагачення мера Одеси Геннадія Труханова, який звинувачується в розкраданнях під час продажу заводу «Краян». Кримінальне провадження розслідувалося із 4 грудня 2018 року за частиною 3 статті 368/2 Кримінального кодексу. Нагадаємо, минулого тижня Конституційний суд опублікував рішення про скасування статті Кримінального кодексу України про незаконне збагачення. Правозахисники зазначили, що рішення КСУ буде означати повну амністію для всіх посадових осіб із сумнівними доходами. Президент Петро Порошенко вніс новий законопроект щодо незаконного збагачення. До його прийняття всі справи з цим формулюванням не мають законних підстав. За процесуального керівництва Ужгородської місцевої прокуратури до суду скеровано обвинувальний акт відносно 30-річного ужгородця за обвинуваченням в умисному заподіянні тілесних ушкоджень працівнику патрульної поліції у зв'язку із виконанням ним своїх службових обов'язків. Як встановлено в ході досудового розслідування, під час доставки затриманого за хуліганство молодика до відділку поліції, останній зламав ніс патрульному, вдаривши його головою по обличчю. Крім того, це вже не перший випадок нанесення вказаною особою тілесних ушкоджень працівникам поліції. Ужгородським міськрайонним судом слухається справа за обвинуваченням цього ж чоловіка у опорі та нанесенні тілесних ушкоджень поліцейським під час виконання ним службових обов'язків. Наразі ж ужгородцю обрано судом запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Слідчі Ужгородського районного відділення поліції встановлюють обставини незаконного поневолення ужгородця у селі Галуч. Під час перевірки транспорту осіб, які своєю поведінкою викликали підозри у поліцейських сектору реагування патрульної поліції, у багажнику авто було виявлено особи із зв'язаними руками та поліетиленовим пакетом на голові. У ході опитування останнього виявилося, що двоє ужгородців, 25-річний і 23-річний містяни, викликали на розмову 26-річного знайомого. У ході спілкування з останнім двоє нанесли йому незначні тілесні ушкодження та закрили чоловіка у багажному відсіку автомобіля «Мазда», на якому пересувалися. Однак втілити свій злочинний намір у життя їм не вдалося завдяки пильності правоохоронців сектору реагування патрульної поліції Ужгородського районного відділення поліції. Тепер 25-річному та 23-річному інкриміновано злочинні дії одразу за двома статтями Кримінального кодексу України – за частиною 2 статті 146 та частиною 2 статті 189, тобто незаконне позбавлення волі або викрадення людини та вимагання групою осіб. Громадян затримали у порядку статті 208 КПК України. За скоєне їм загрожує позбавлення волі, у справі триває досудове слідство. Личаківський районний суд міста Львова підтримав позицію військової прокуратури Західного регіону України і обрав інспектору прикордонної служби ВІПС Бадалово ВПС Лужанка Мукачівського прикордонного загону Західного регіонального управління ДПС України міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб.
Окрім того, суд визначив можливість внесення застави – 155 тисяч гривень. Відповідне рішення суд прийняв 1 березня 2019 року. В ході досудового розслідування встановлено, що прикордонник вимагав та одержав хабар у розмірі 1300 доларів США від місцевого жителя за сприяння у переміщенні через державний кордон України до Угорщини поза прикордонним та митними контролем та поза межами пункту пропуску товарів під акцизної групи – сигарет, а також двох нелегальних мігрантів. На Закарпатті судитимуть працівницю «Укрпошти», що здала до ломбардів комп'ютерне обладнання підприємства на понад 1 мільйон гривень. У ході досудового розслідування встановлено, що 44-річна ужгородка в період з березня по листопад 2018 року здала до ломбардів обласного центру ряд комп'ютерного обладнання дирекції. Всього розкрито 36 таких епізодів. Сума заподіяних збитків сягає більше мільйона гривень. Дії обвинуваченої кваліфіковано за частиною 1 та частиною 3 статті 191 Кримінального кодексу України. Тобто розтрата чужого майна, яке перебувало в її віданні, вчинені повторно, повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області. Децентралізація, сучасні виклики та можливості. Саме такій темі була присвячена конференція, яка відбулася в Перечинській ОТГ. Присутні на заході обговорили здобутки та результати реформи адміністративно-територіального устрою. Поділилися і планами на майбутнє. Про що ще дізналися мої колеги на засіданні, дивіться у сюжеті. На базі Перечинської ОТГ відбулася конференція, присвячена здобуткам та результатам реформи адміністративно-територіального устрою України під назвою «Децентралізація. Сучасні виклики та можливості». Для того, щоб був хороший функціональний СНАП, треба забезпечити гідні умови для його клієнтів. Тобто це, в першу чергу, має бути зручність. І будівля КПК, комунальні посудові перші кошти потребують швидкого готового вкладення. Це стосується саме ремонту. Тому в 17-му році було виділено 140 тисяч гривень на проєкт дослідну документацію щодо ремонту. І на цей рік передбачено вже відповідні суми 438 тисяч 28 гривень і 200 тисяч гривень на ремонт вже віддалених робочих місць по селах. На заході були присутні голови закарпатських об'єднаних територіальних громад, сусідніх з Перечинською міською ОТГ сіл, депутатів обласної районної та міської рад, активістів, консультантів Закарпатського центру розвитку місцевого самоврядування, Офісу реформ Закарпатського регіонального відділення АМУ та представників громадськості. Все, що робиться в об'єднаних територіальних громадах, від вирівнювання дисбалансів розвитку окремих населених пунктів об'єднаних територіальних громад до нової якості освітніх, медичних, комунальних послуг, до практично всіх відносин, до можливостей місцевого економічного розвитку, який надає ОТГ. Все це робиться надзвичайно якісно, швидко. Говорили на заході й про реформування освітньої та медичної галузей ОТГ. На території об'єднаній територіальної громади працює 6 дитячих садочків. У цих 6 дитячих садочках функціонують 22 дошкільні групи. Там дітки до 5 років, 6-17, 18-39. Тобто від цього ще залежить фінансування. Власним досвідом розвитку громад з присутніми поділилися голови сусідніх ОТГ. Ви бачили про те, що говорили колеги з їх різних ОТГ, в тому числі з Перечинської ОТГ, як в них відбувається розвиток. Який шлях для нас буде приємлений, чи ми хочемо залишатися в тих самих умовах, які вже там були протягом 91-го року, чи ми хочемо змін вирішувати нам. По-третє, це і четверте, ми передаємо на себе управління освітою і медициною. Про це вже дуже багато сьогодні було сказано. Міський голова Перечина Іван Погоріляк каже, процес становлення ОТГ був дійсно непростий, однак об'єднання принесло громаді виключно позитивні результати. Соціально-економічний розвиток громади пішов угору. Відремонтовано кілька стратегічних об'єктів, триває ремонт та оновлення доріг, розвиватимуть туристичну складову. Це не було легко, але ми рік прожили і бачимо, що в цьому є перспективи, в цьому є переваги. Населення ОТГ більш-менш задоволено роботою за цей рік. В кожному селі відчули на собі люди якісь втілені в життя інфраструктурні проекти. В кожному селі, як мінімум, при зустрічах на звітах, я питаю, чи ви відчули погіршення? Всюди відповіді, що ні, погіршення нема. Конференція відбулася за підтримки програми «ЮЛІД з Європою», неурядової організації, діяльність якої спрямована на утворення нових спроможних ОТГ на території Закарпатської області, а також консультаційну підтримку у налагодженні роботи органів місцевого самоврядування ОТГ. Закарпатці можуть скористатися онлайн-послугами у сфері земельних відносин. Для підвищення комфорту та зручності громадян Держгеокадастр
відкрив можливість замовлення найбільш популярних послуг у режимі онлайн. Наразі для користувачів вже доступні 18 онлайн-послуг через офіційний веб-портал публічної кадастрової карти. Функціонал дає можливість просто, зручно та оперативно отримати найбільш потрібні довідки та документи. За допомогою веб-сервісу можна замовити адміністративні та отримати сервісні електронні послуги Держгеокадастру. Прозвітували. У Мукачеві керівники відділів та управлінь розповідали про виконання бюджетних програм, а також оприлюднили інформацію щодо виконання бюджету за минулий рік. Деталі у наступному сюжеті. Доходи бюджету Мукачева за 2018 рік склали 1 мільярд 154 мільйони гривень. Про це розповіли під час публічного звіту керівники відділів та управлінь Мукачевської міської ради. Зокрема, звітували про свою роботу відділи охорони здоров'я, управління праці та соціального захисту населення, управління міського господарства та інші. Аналізуючи доходи місцевого бюджету на одного жителя міста Мукачева, власне надходження до одного мешканця в рівні 2017 року зросли на 658 гривень і склали в 2018 році 7493,96 гривень. Медична субвенція понад 136 мільйонів гривень, освітня субвенція понад 106 мільйонів гривень. Видатки соціального характеру 311 мільйонів гривень. Інші поточні видатки 215,3 мільйона гривень, енергоносії склади 31,7 мільйона гривень. За словами фінансового аналітика Івана Білашинця, про проведення публічного звіту щодо виконання бюджету за 2018 рік містяни були неналежно проінформовані. Відповідно, і не мали можливості задати свої питання. Також, за його словами, при розподілі профіциту бюджету жодної копійки не було спрямовано на підвищення заробітних плат для бюджетників. Чому ви, коли було визначено суми профіциту, не використали цей профіцит, частку чи весь, не знаю, дуже розрахунково треба робити, на покращення фінансування бюджетних установ? Ми забезпечили відповідно до потреби головних розпорядників по бюджетних запитах, відповідно по паспортах, потреба, відповідно яка вона склала, ми забезпечили в повному обсязі загальний фонд. В повному обсязі до потреби. Різниця, яка лишилася з власних доходів по загальному фонду, ми спрямували на розвиток інфраструктури міста. При цьому, за словами Івана Білашинця, працівники виконавчого комітету зарплати отримали набагато більше, ніж середньостатистичні по місту. Любий працівник, який сьогодні працює на міськвиконкомі, меншу зарплату, як 12-13 тисяч, не має. Коли було задано питання керівнику відділу охорони здоров'я щодо середньої заробітної плати лікарів, медсестер, санітарок, то ви можете собі представити, коли було заявлено керівником, що лікар має 5 тисяч, середній персонал медсестри мають 4 тисячі, маючи профіцит бюджету понад 150 мільйонів, було перекинуто на бюджет розвитку, а в тому бюджет розвитку є такий об'єкт, як реконструкція поліклініки. Значить, для керівника цієї установи реконструкція поліклініки є більш важлива, більш перспективна і більш пріоритетна, як блага тих працівників, які сьогодні працюють. Про програми, які були затверджені протягом року, а також скільки коштів було витрачено на ті чи інші потреби містян, ознайомитись можна на сайті Мукачівської міської ради. Однак задати свої питання та внести пропозиції мукачівці змоги вже не мають. В Україні скасували книгу скарг. Кабінет міністрів своїм рішенням 6 березня скасував обов'язкове ведення підприємствами книги відгуків та пропозицій споживачів. В уряді очікують, що це дозволить бізнесу щороку заощаджувати до 125 мільйонів гривень. В уряді пояснили, що існування книги скарг наразі є невиправданим, адже часто підприємці просто не перевіряють записи у цих книгах. У Кабміні вважають, що набагато ефективнішим є спілкування споживача із продавцем через електронну пошту. Ще одним з недоліків книги відгуків називали те, що люди повинні вказувати персональні дані у своїх записах до книги. Оскільки доступ до цієї книги має кожен, персональні дані можуть бути використані шахраями. Крім цього, Кабмін скасував низку інших застарілих регулятивних актів. Загальна сума економії бізнесу від скасування таких актів має скласти до 1 мільярда гривень щороку.
В Ужгороді тривають судові розгляди щодо жінки за катування і побиття дитини. Одну дівчинку жінка повернула сама у 2017 році, а хлопчика забрали роком раніше. Саме після того, як з'явилася інформація про можливе його катування, маленького Миколку повернули до притулку. Вражаючи зізнання хлопчика, а також коментарі волонтерів, яких ця ситуація не залишила байдужими, у сюжеті Тетяни Легези. Трогала. А як тебе била? Ну, кажи. Копала. Копала до тебе ногами? Так. 9-річний Миколка розповідає медсестрі про пережити у прийомній сім'ї. Його родина всиновила в лютому 2016-го, а вже влітку цього ж року його повернули до притулку. Волонтер Антоніна Галайда без сліз не може пригадати, як на тілі дитини лікарі не бачили живого місця після катувань. Це були великі опіки на всю спину, на ноги, на обличчі. Тобто хлопчик сам розказує, що його опікали гарячою ложкою, його били вішалкою, ремнем, копали ногами. Ну, лікар, який на той час приймав дитину в лікарні, казав, там навіть були сліди бичкування цигарок. Проте у родині, де над хлопчиком могли знущатися, залишилися ще три його рідні сестрички. Ще одну у 2017 році повернули до притулку. За весь цей час Миколка з сестричками не спілкуються. Досі дитині боляче пригадувати про знущання. Йому боляче про це згадувати, там дуже тяжкий випадок, тому що дитина закрита, і не факт, що ця рана, яка в нього була 2 роки назад, вона загоїться. Психологічна рана. Не настільки фізична, скільки психологічна. Ми зателефонували до Ужгородки Наталі Карай, щоб почути її версію інциденту. Проте жінка навідріз відмовилася спілкуватися з журналістами. Вибачте, я вже досить не спілкувалася з вами. Я з вами ще не спілкувалася. Я хотіла дізнатися. Ми такі спілкувалися, як ви, обіцяли багато чого, і в результаті нічого. На превеликий жаль, не буду більше спілкуватися ні з ким. А які такі, як я? Ми просто робимо. Прокуратура за фактом катування та нанесення тяжких тілесних ушкоджень відкрила карне провадження за 2 статтями. Максимальна міра покарання передбачає ув'язнення від 5 до 8 років. В серпні 2017-го прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт. Засідання й досі тривають. Декілька разів переносилися з різних причин, через зміну захисника обвинуваченої, через неявку обвинуваченої, через перебування суддів на радчих кімнатах, через перебування хлопчика потерпілого за межами території України на відпочинку. Один раз судове засідання переносилось за заявою прокурора, оскільки вона перебувала у відрядженні. Окрім того, у 2017-му прокуратура ініціювала вилучення дівчат. У службі у справах дітей Ужгородської міської ради відмовили до винесення остаточного рішення суду. Потім до ОДА та Мінсоцполітики прокуратури клопотали про проведення службової перевірки щодо виконання посадових осіб міської ради своїх службових обов'язків та вилучення у жінки прийомних дітей. Зараз це питання на розгляді міністерства, а наступне засідання у справі призначено на 26 березня. До правоохоронців з проханням допомогти знайти хлопця звернувся 40-річний батько із села Баранинці. У головному управлінні Національної поліції Закарпаття розповідають, юний закарпатець вчився в одній з ужгородських шкіл. Разом з тим поліція публікує прикмети зниклого хлопця. Близько 150 сантиметрів зросту, худорлявий, волосся світле та коротке. Коли виходив з дому, був одягнений у джинси, чорну курточку та кепку. Тато розповідає, що син вже не вперше тікає з будинку. Якщо ви знаєте його місце знаходження, поліція просить повідомити про це на лінію 102. В Одесі під обвал катакомб потрапив дослідник-печерознавець Владислав Масленко. Він опинився у затопленій ділянці із зламаною ногою, придавлений уламком стіни, проте зміг звільнитися. Те, що сталося, гідно сюжету фільму в стилі «127 годин». Це історія боротьби людини за своє життя і нагадування всім про правила дотримання техніки безпеки і обов'язкове спорядження на будь-який вихід, говорить його колега-спелеолог Євген Лата, який брав участь у порятунку постраждалого. Повідомляється, що увечері 5 березня одеські підземники отримали повідомлення про надзвичайну подію в одному з ходів. Як з'ясувалося, Владислав Масленко спустився під землю один і не вийшов на зв'язок в контрольний час о 17:00. За кілька годин хлопці-рятувальники знайшли Масленка. Влад упав у затоплений хід на першому ярусі, а зверху на нього впав величезний шматок стіни. Відкритий перелом гомілки. Нога виявилася затиснутою під скелею, розповів Лата.
В Ужгороді сталося ДТП за участі «Вольксвагена» та мотоцикла. В обласному центрі Закарпаття, неподалік колишнього універмагу «Україна», трапилася дорожньо-транспортна пригода. Аварія сталася близько 21.00 на перехресті проспекту Свободи та вулиці Минайської. Іншим учасником ДТП був автомобіль «Вольксваген Пасат». Внаслідок ДТП мотоцикл зазнав значних ушкоджень. Про причини та обставини зіткнення, а також стан водія, якого шпиталізовано, наразі деталі невідомі. Куди дівається сміття з урн чи сміттєвих баків? Чи достатньо просто прибирати власні оселі? І чи існує проблема сміття у нашій державі і Закарпатті, зокрема? З'ясовувала наша знімальна група. Одвічне питання, де чисто, там, де не сміття, чи там, де прибирають. Пані Кароліна з села Глибокий Потік розказує, що їхнє село досить охайне сміття сумлінно прибирають. Куди саме відвозять, не знає, але знову ж таки село дуже чисте, все добре. У нас у всіх є мусорні баки, ми все це виводимо. Кожну п'ятницю приїжджає справжня. Все хорошо у нас. Жителька села Новобарово пані Ольга каже, що сміття прибирають самі коло хати. Ми самі важимо, ми самі чистимо собі коло хати. Проте, куди діваються відходи, знає небагато. У нас за селом є таке відділення, що везуть машини, є туди, далі кунець. Хоча власні подвір'я нам здаються чепурними і охайними, наші околиці – це суцільна яма для сміття України, потопає у смітті Закарпаття, на жаль, не виключення. Більшість полігонів не відповідають законодавству, з кожним роком ситуація лише погіршується. За підрахунками екологів, Україна накопичила 54 мільйони кубометрів відходів. Щороку сміттєві полігони поповнюються на 15-17 мільйонів тонн. На переробку йде лише десята частина зібраного сміття, і ледь не в кожному населеному пункті існують труднощі з відходами. А сфери утилізації сміття як такої в Україні фактично не існує. Більше про вирішення сміттєвої проблеми на Закарпатті у підсумковій програмі «7 днів». Україна зайняла четверте місце після Індії, Киргизстану та Казахстану у переліку країн із найбільш дешевим мобільним інтернетом. Зокрема, серед 230 країн найдешевший мобільний інтернет у Індії, де середня ціна 1 гігабайта мобільних даних коштує 0,26 долара. На другому місці опинився Киргизстан, а третє місце серед країн із найдешевшим мобільним інтернетом посів Казахстан. Україна опинилася на четвертому місці, де вартість мобільного інтернету становить 0,51 долара за гігабайт. Серед найдорожчого мобільного інтернету є такі країни, як Зімбабве, Греція, Чад, Швейцарія, Туркменістан, Гренландія, Мозамбік, Португалія та Норвегія. Закарпаття в боротьбі. Книгу Антіна Кущинського презентували у прес-центрі Закарпатської ОДА. Це спогади підполковника армії УНР про боротьбу закарпатців за незалежність України. Вперше матеріали опублікували у 1981 році у Буенос-Айресі накладом 750 примірників. І лише зараз, до 80-ї річниці Карпатської України, книгу вперше перевидали. Детальніше про книгу та автора розкаже Ірина Ковальчук. «Закарпаття у боротьбі» – збірник спогадів, свідчень, документів та поезій Антіна Кущинського перевидали в Україні. Присвятили вихід книги ювілейним датам українського державотворення, 80-ї річниці Карпатської України та 5-ї річниці Революції Гідності. Першими її побачили закарпатці, презентації організовували в Рахові, Тересві, Ясінях, Хусті, Мукачеві та Ужгороді. Він свої спогади написав в Буенос-Айресі 81-го року. І ну, це був невеликий наклад, і в Україну ця книжка доїхала до нас дуже випадково, нам заповідають деякі бібліотеки з діаспори. От, і ми отримали декілька примірників цієї книжки, того видання 81-го року. Ось таким чином виглядало, в м'якій політурці, і навіть з написом «Транскарпатос ен Луча» іспанською мовою. Антін Кущинський – підполковник армії УНР та командир гуцульського коша Карпатської Січі, родом з Лохвиці, що на Полтавщині. Проте основну діяльність – вчителювання та просвітництво – провів на Рахівщині. Ось ця жертовна праця Антіна Кущинського і багатьох інших, вона чітко показала, що за культурною ідентичністю постає політична. Неможливо стати політичним українцем в повноцінному сенсі, якщо ти не сприймаєш ані української мови, ані української історії, ані української культури. Збірка містить спогади Кущинського про боротьбу понад 100 закарпатців за незалежність України і в цьому унікальність та актуальність книги. Часи міняються, але прийомчики не міняються. Як на мене, немає ніяких підстав
для того, щоб говорити, що на Закарпатті хоч якісь є проблеми з угорською меншиною і українцями. Є проблеми з Будапештом, які намагаються втручатися в ці відносини і розпалювати, власне, ворожнечу. Після презентації видання передадуть бібліотекам, а згодом збірник можна буде придбати і у вільному доступі. Важливо, щоб ця книжка дійшла до патріотів, власне, Карпатського краю. Тому що вона чітко демонструє, що визвольна боротьба, яка велася Карпатською Україною, вона велася не проти угорців, не проти чехів, вона велася за Україну. І вона чітко показує про те, що коли українці домовляються між собою, вони однозначно досягають результату. Вже більше року на Міжгірщині діє центр реабілітації хижих птахів. Зараз тут живуть четверо пернатих. Минулого року кілька птахів після проходження реабілітації випустили у дику природу. Більше про життя пернатих у центрі розкаже Світлана Комлєва. Природнє середовище існування цих пернатих хижаків – безкрай небесні простори. Однак зараз вони тимчасово оселились у цих вольєрах. У певний період життя кожен з них потребував підтримки та допомоги з боку людей. Зараз у реабілітаційному центрі хижих птахів «Сапсан» живуть четверо пернатих. У кожного з них своя непроста історія, однак усі вони тут ситі та доглянуті. І цілком можливо, вже незабаром вони повернуться у дику природу. Відкрили центр півтора роки тому. За словами працівників Національного природного парку «Синевир», головною метою було збільшити популяцію соколиних та зменшити використання їх у комерційних цілях. Адже випадки торгівлі дикими птахами – не рідкість. Вже кількох птахів після реабілітації випустили у дику природу. Привезли до нас перших чотири пари соколів, тобто сапсан називають. Ось і в цьому центрі вони важко було перші, як кажеться, перші два місяці, але ж на дальшому спостереженню вони потихеньку повспокоювались, пройшли карантин і ми їх відправили між Черкасами і Одесою в дику природу. За птахами тут доглядають, як годиться, а їх раціон харчування нічим не відрізняється від природного. М'ясо бере в основному, тому курятину йому даємо, це такого м'яса в тому, ну візьми, так, ну бери. Ну маленьку, ну, бери маленьку, бери. А ось цей хижий птах тут вже досить давно. Привезли його сюди напівживим, розповідають працівники центру. Він залетів до кафе. Тобто за горобцем. І він вдарився, він задзвонив мені, Василь Осипович, то-то-то-то, і добре, кажу, привізіть. І він привіз сюди його. Практично він був напівмертвий, але ж так само потихеньку ми його відкачали. А у цього птаха мешканець Дніпропетровщини використовував для заробляння грошей на площі Театральній в Ужгороді. Чоловік пропонував перехожим фотографуватися з орлом за гроші. Така послуга коштувала 50 гривень. Та згодом його вдалося відвоювати та направити до реабілітаційного центру. Ми маємо ще орлан білохвост. Це тобто задзвонили до керівництва Національного природного парку, що появився десь там на території в місті Ужгорода якийсь невідомий птах. Вони подзвонили, задзвонили до керівництва, і ми поїхали, привезли його сюди, до нашого реабілітаційного центру. Працівники центру кажуть, до хижих птахів потрібен особливий підхід, і навіть вольєри оздобили гілочками з дерев. Ці хижаки свободолюбиві, окрім тих, що виросли у неволі. Вони назавжди стануть залежними від людини і будуть завжди повертатись туди, де їх вигодували та виховали. Він політає, він на своє місце, де він виховався. Де б ви його не віднесли, він буде шукати свою домівку. Однак ці птахи, за словами працівників центру, ще залишились вірними поклику природи і зможуть адаптуватись у вільних умовах. Це було останнє повідомлення випуску. Вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Готуємось до свята. Вартість квітів та подарунків. Питання відходів. Обговорення в обласному центрі. Такими подіями запам'яталося 6 березня. Ці та інші новини шукайте на наших сторінках у соціальних мережах та на офіційному сайті. Хорошого вам настрою та бережіть себе. Бувайте!